Вітаю вас, мої кровосісі. Ми продовжуємо з вами проходити гру під назвою Vampyr. Минулого разу ми з вами мали знайти цей Менсон Алозіуса Доусона. Я дуже сильно блукала. І, коротше, завдяки магії Гуглу, завдяки обговоренням я знайшла, де він живе. Він живе, виявляється, тут зовсім поруч. І це його. Поїхали потрошку. Весь цей час воно було так поруч. А ще я оглянула інформацію щодо Доріс, і вона дійсно донька Гаррі Джонс. Тобто, ота мутація дивна у Гаррі Джонс, вона передалася доньці її і перетворилася на отаку фігню. Дивно. Щось в очко потрапило, буду плакати. Dawson's mansion. Here I am at last. But the question remains. Am I ready to make a dying man my progeny? Ну, коротше, каже, ось нарешті я сюди прийшов, але я маю вирішити, чи я готовий зробити цього чувачка своїм безсмертним протеже. Їх його знає, що там. Їх його знає. Але фонтан тут прям дуже красивий, такий ентранс в нього гарний. Прям. Ой, не можу, плачу оком. Наче проплакалася, наче нормально. Але я не гарантую нічого. Так, такі гарні в нього скульптури. Оце я розумію, оце в нього маєток, так маєток. Прям відчувається величність, відчувається лакшерність. Які красиві в нього, гляньте. Смаколики повсюду. Красиві підсвічники, все золоте. Гляньте, яка краса. Оце я прям відчуваю, що в нього маєток крутелика. Так, там якийсь є. Фіга собі. Так, за ширмочкою там, напевно, він сидить, да? Давайте ми сходимо на другий поверх. Чи тут він... Блін, у нього такий маєток величезний. Не те, що в цих доходях, блін, живуть кілька сотень років, і вони такі, в них там 2 кімнати напівпусті. Особливо Ешбурі. Стільки років живе і не може собі нормально хату обставити, га? Ага, ми можемо його і з'їсти. Шмачненько. Так, де він там зникався? А, от. Я ж казала, за ширмочкою сидить. А ми пошаримо в нього по хаті поки що. Ну, якщо ми його цей вб'ємо, тоді лорд Редгрейв буде нами незадоволений. А по сюжету треба, щоб він був задоволений, тому я не знаю. А може ми його можемо юбнути? Джон Франсіс Спарроу. Execution. Reduced in rank for falsely accusing a man of murder. I wonder what Inspector Albright thinks about his punishment. Його відсторонили від посади через те, що він виніс неправильний вирок і прирік чувачка на смерть. Пиздець, невиновного вбив. Ні, я думаю, йому дуже важко живеться з таким. Це... Ну, треба бути людиною без совісті та емпатії, щоб просто закрити на це очі. О, ще один сейф. It's locked, all right. А чого і 2? Сидить красунчик. Красотунчик. А якщо він буде таким стрьомним скалом? Ано. Нарешті ви тут. Що так довго? Death, pestilence surround us, and time is against me. I see you've gathered some of the most expensive, albeit experimental, blood transfusion equipment available. All this could be so useful in a hospital. Yes. Since Lord Redgrave sent me a doctor to perform my conversion, I thought you might find some of these devices useful. Most thoughtful. But tonight I'm not here.
as a physician. But I feel reassured that a specialist such as yourself would help me to escape the Reaper. Very well. But before I proceed, I have a few questions for you. If you must, but be quick, for I don't have much time left in this life. First of Коротше, all, I need to be sure that you know exactly what is going to happen to you, sir. I can assure you I'm as informed as any man can be. I have planned for this moment, Dr. Reed. Planned very carefully. коротше, сказав, що він знає, що він планує, що ти репири, і що от, я чекав на вас, що ви так довго. І Джонатан каже, ну мені довелося потинятися, тому що тут, бляха, повсюду барикади, там ці привенці ходять, ну важко було дістатися. Він каже, от, смерть повсюду. Потім щось Джонатан побачив якісь такі прилади, каже, тут зібрані найдорожчі всякі штуки для переливання крові. І що ці штуки знадобились би дуже сильно в лікарні. Він каже, да, я просто подумав, що раз ви лікар, то мені це допоможе. Ну, вам допоможе в моїй справі. Джонатан каже, але ж я прийшов до вас не як лікар, я прийшов як упирюга. Окей, він це не сказав, але я пояснюю. І таке. I am the only vampire. Trust me. Ну, коротше, да, довіряй мені. Believe me, there is a huge difference between reading about vampires and waking up as one. I learned that myself the hard way. Oh my God, man, stop your whining. I don't have time for your pointless jibber-jabber. Сука. Коротше, він каже, я все про вампірів прочитав, давай перетворюй мене. Джонатан каже, будьте впевнені, що читати про вампірів це не те саме, що бути одним з них, і я це дізнався таким важким шляхом. Він каже, ой, коротше, перестань нити, давай вже, ти мене задобав, давай роби свою справу, я не хочу це чути. Що ти думаєш про те, щоб стати моїм протеже? I will become your maker. Do you understand what that means? Well, I certainly won't consider you my liege or some such drivel. You can be assured of that. Типу, я не буду вважати тебе своїм рівним собі. Коротше, я буду тебе вважати ким. Я буду вважати себе крутішим за тебе. Коротше, таким цього. Що ти думаєш щодо годування кров'ю? You'll need to feed on warm blood. Blood from mortals. How do you feel about that? I'm rich, Dr. Reed, and powerful. I'm sure I'll be able to acquire all the blood I need without ever having to sully my own hands. Каже, я багатий, і в мене все є, я впливовий, і я впевнений, що я зможу дістати стільки крові теплої, скільки мені потрібно буде, навіть не піднімаючи руку. Що ти думаєш щодо цих вампа-хантерів? What do you know about the Guard of Priwen? What I do know is that I'll crush anyone or anything that would dare to oppose me. Коротше, каже, я знаю тільки те, що я роздавлю всіх, хто посміє перейти мені дорогу. Ну, давай далі. Let's move on then. Please, I'm cold and tired. I feel my life waning with every moment. But Будь first, ласка. before you embrace immortality, what would you do with such a gift? That's a rather impertinent question, Dr. Reed, and I will do as I please. Answer me all the same. What will your first action be as an immortal? To save London, I will finance the most efficient quarantine ever seen. I will build a wall that will separate the sick boroughs from the healthy ones. Коротше, він каже, ой, я помираю, моє тіло таке втомлене, холодне, давай, Джонатан, зігрій мене своїм вампірським поцілунком. А Джонатан каже, ти погодь, поки що скажи мені, що ти будеш робити, коли станеш імморталом. Він каже, я буду робити все, як побажаю. Джонатан каже, ні, яка твоя перша дія, коли ти станеш вампірюкою? Він каже, я побудую стіну між бідними та багатими, створю ідеальну карантинну зону для цього району. Ну, така жопа. Хто дав тобі право вирішувати? Who gave you the right to decide the fate of thousands of people? My money. My money and my pending immortality gives me the needed authority, Doctor.
I'm a businessman. I'm used to tough decisions. Каже, що мої гроші, мій вплив. Точніше, мої гроші і моя імортальність, моє безсмертя дало мені цей вибір. Тому такі. Я бізнесмен, я приймав важкі рішення, і я до цього звик, і буде так. Це буде карантинна зона через весь Лондон. You really plan to build a quarantine wall across London? Yes, it will be tall and strong, separating the wheat from the chaff. Клас. Коротше, так сказав, що це буде висока, моцна стіна, яка буде відділяти людей. Ти створиш 2 тюрми. By doing so, you will also create 2 separate prisons. Come, sir. An eminent doctor like yourself knows that such radical measures have proved efficient in the past. Каже, ви, як доктор, маєте, знати, що такий спосіб, він дійсно мав ефективність в минулому. Так, ви хочете ізолювати багатих від бідних? Let me guess. You mean to isolate the rich from the poor. This is a desperate measure for desperate times. England must prevail, doctor, no matter the cost. Коротше, да. Англія має встояти. Неважливо, чим пожертвувавши. Чи встримають ці стіни епідемію? Quarantine is not a bad idea, medically speaking. But I'm convinced this epidemic will not be contained by mere walls. As long as the right people are on the right side of the wall, that's all that matters. Джонатан каже, що так, карантин дійсно може допомогти, але, це не допоможе зараз з цим, з цією епідемією. Він каже, до тих пір, поки правильні люди будуть по обидві сторони, то все можна досягти. Infection could propagate. But you can't guarantee infection will not spread. Just one contagious carrier would be enough to create an apocalypse. The apocalypse is already knocking at the gate. We must be strong now. Джонатан каже, що воно розповсюджується, і в тебе не може бути гарантії, що там десь воно не розповсюдиться всередині ізоляції. Він каже, Джонатан каже, що це може стати початком апокаліпсису. Це каже, ой, апокаліпсис вже стукає в двері, і все, треба щось робити. Створити гігантську пастку. What if a new outbreak happens inside your walls? You'll have created a giant trap. That won't happen. As long as we dispose of anyone that is contaminated, as soon as they are spotted. Дурник. Джонатан сказав, що ось, якщо буде ізольована ця місцина і там попаде інфекція, ти ж створив таку пастку, що там фіг хто вибереться. Він каже, нічого такого не станеться, я там до тих пір, поки ми все контролюємо, все буде окей. Дійсно. Я достатньо почув. It's time to proceed. At last. All right, do what you have to do. If it hurts, so be it. I've been preparing such a long time for this. Хінт. Я загубила хінт якийсь. Блядь. I will kill you. I will sacrifice. Блядь, тут, напевно, щось таке цікавеньке було, але я не знаю, що я впустила. Напевно, я не знайшла якихось людей. Так шкода, ми не побачимо. Просто якщо я його перетворю, це буде скотиняка. А якщо я його ембрейс, то як би це його? Може перетворимо, подивимося, що буде? Давайте перетворимо, а потім вб'ємо його як вампіра. Може він, сподіваємося, що він лусне від цього. Are you ready for immortality, Mr. Dawson? Drink now, and say farewell to life as you prepare to be reborn. What do you mean, drink? What about the blood transfusion? I'm the doctor and the vampire here, so I'll give the orders. Drink, sir. Now. All right. Я сподіваюся, що він помре. Good.
Бо я не хочу його просто ембрейс. Я хочу подивитися на шоу. That's enough. That's enough, I said. А ну. Молимося за твою смерть, чувачок. I will not die. Thank you, sir. Thank you. Oh no. You will die, sir. Steel yourself. You're already in death's grip. Ooh, new citizens available to kill. Бля, hit failed. Так шкода. Блін, і сказано, що це матиме вплив на все інше. Ну просто я не могла його вбити просто так. Ну так не цікаво. Хай вже живе. Його Guards of Priven йобнуть. Я впевнена. Я вірю в Маккалума. Привіт. Is it done, Dr. Reed? Is Aloysius Dawson Have no reborn idea. as expected? Yes, my lord. Ascalon has a new recruit, as you ordered. Wonderful news. I've waited for this outcome for so long. Tonight you served your country, the king himself, beyond all expectation. Thank you, my lord. No, thank you, Dr. Reed. Now, could you do me one last favor? Of course. What is it? Go outside and talk with that disgusting creature I saw waiting for you in front of this mansion. I have no idea what you're talking about, but I'll have a look. Good. I didn't kill her on the spot, for she claims to be a friend of yours. But don't you dare bring such a creature near me again. Коротше, він сказав, от, в тебе все вийшло. Ми кажемо, так, в нас все вийшло. Він каже, ой, ти умнічка взагалі. І в мене для тебе ще завдання. Іди поговори з якоюсь там жіночкою, яка чекає на тебе ззовні. І що це якийсь там бридкий скал, що я її не вбив от прямо зараз, тому що вона сказала, що вона твоя, якийсь твій друг. Але, типу, не смій більше її біля мене ніде показувати. Покусічки. We meet again at the strangest of times, young Ekon. So do you serve the Earl of Bristol now? Old Bridget. What are you doing here? Your friend, the wise Ekon. She sent me to warn you. Коротше, вона каже, от, ми давно не бачилися, що ти прислужиш цьому курдуплику. Він каже, от, ми давно не бачились. Вона каже, що її відправила до нас леді Ешбері. Типу, розумний, мудрий вампір. Ніхто тебе не бачив? Did anyone see you? It's a long way from the dock sewers, and hunters are patrolling the streets here. Who said I took the streets? How do you think I survived for centuries in this city without ever being seen? I know all her secrets. Ну, каже, що мене ніхто не бачив, я не тинялася по вулицях. Типу, як ти думаєш, як я вижила всі ці століття? Ну, бо я знаю це місто дуже добре, і я можу... Я знаю всі його секрети. Як ти зустрілася з леді How Ешбері? did you meet Lady Ashbury? She came to us in the sewers in search of answers. Just as you did. Каже, що вона приходила до них в каналізацію туди в поисках відповідей. Яких відповідей? What kind of answers did you give her? I knew nothing of your maker, but we talked. We talked a lot. Her words and ideas are captivating. It is no surprise that you like her. I like her too. Короче, вона прийшла, там щось питала щодо свого мейкера і каже, от вона мені сподобалася. Точніше, я розумію, чому вона тобі подобається, вона мені теж подобається. Так, леді Ешбері в каналізації. Lady Ashbury in the sewers. Now that's a sight I wish I'd seen. She said she was your friend, and that she sought the identity of your maker. Вона шукала So I answered her questions. Вона не свого мейкера шукала, вона шукала мейкера Джонатана, вона шукала інформацію для нього. Ось що було. Так, що відбувається? Lady Ashbury. You know her?
Tell me what's going on. The lady approached me but a few nights ago, wanting to meet the sewer skulls. Once she questioned Harriet Jones. She agreed to help us. Harriet Jones is still with you then? How is she doing? Harriet remains angry, but is recovering slowly. Her mind is twisted, but at least her body is healing. Tell me what is going on. The lady asked us to keep an eye on your mortal doctor friend while you were away. We spotted the hunters. They were discussing plans to attack tonight. Коротше, леді Ешбері прийшла до каналізації, шукала інформацію про того, хто створив Джонатана кілька ночей назад. Вона поговорила з Гарріет. Wait, slow down. I'm listening. Вона поговорила з Гарріет Джонс. Джонатан запитав, як Гарріет Джонс. Олд Бріджит сказала, що Гарріет Джонс, вона ще така в галюнах, але їй потрошку стає краще. Не морально, але її тіло фізично якось так відновлюється потрошку. Потім леді Ешбері сказала, що вона хоче допомогти. І вона сказала, що типу, слідкувати за вашим другом, цим доктором смертним, за нашим цим... як його звати, господи? Я постійно забуваю, як звати нашу булочку. Суонзі, доктор Суонзі, Едгар Суонзі. І каже, що поки вона слідкувала за ним, вона побачила прівенців, які там обговорювали щось, що вони нападуть на каналізацію, напевно, сьогодні вночі. Щось таке. Де леді Ешбері? Where is Lady Ashbury right now? She said she will go home. She needed to speak with some old friends first, though. Do not worry, young Ekon. She is no fool, and just as strong as you. Вона сказала, що їй треба піти додому, поговорити з якимись старими друзями, і щоб, типу, не переживай, вона сильна, і вона така ж... Точніше, вона вумна і така ж сильна, як ти. Як Елізабет тебе знайшла? How did Elizabeth find you? She presented herself humbly at our gate and asked if we knew of any ancestral vampires hiding in London. She asked about Ascalon. She asked about many things. Вона запитала в них про якихось, може, якийсь древній вампір ховається десь в Лондоні, а так як Олд Бріджит, вона дуже древня, може, вона, типу, щось знала. І каже, що вона питала про все, і про Ascalon Club, про багато різних речей. Що ти про неї думаєш? What do you think of her? Her soul is good, yet tainted with a deep sadness and the scars of ancient wounds. Time does that to us immortals, for we have so much to dwell upon. Каже, що от вона там добра, але в неї багато шрамів таких древніх і... ну, таке. Каже, що от це трапляється з нами безсмертними. Чому вона прийшла до тебе? I am old Bridget, the buried memory of the city. She sought the silent truths. Truths I have kept hidden for so long. Вона каже, що я Олд Бріджит, я древня, ну, типу, древній міф, я дуже древній спогад міста, і що леді Ешбері подумала, що якщо вона знайде мене, то, типу, це якось допоможе. Лорд Редгрейв тебе знає? Why do I feel like Lord Redgrave was particularly irritated to see you? Far more so than the average skull, if I may say. Because I used to know him quite well. And he is afraid I may remember who he really is. You're Elizabeth's informant. You're the one who told her about Lord Redgrave's lies regarding his lineage. Yes, but my words were not meant to hurt or threaten. I simply told the story of the sewer skulls and of so many other forgotten children. Вона каже, що вона дуже добре знала лорда Редгрейва, що, типу, він її запам'ятав, і каже, таке враження, що він боїться, що я досі його пам'ятаю, щось таке, і що це його, що вона є інформатором. Ну, Джонатан каже, так, ти була інформатором Елізабет, вона каже, так. І я розказала про все це діло, але я розказала не з метою там залякати або образити, я просто повідала стару історію цих каналізаційних скалів і багатьох забутих нині дітей. Так, не втрачаємо час No тобі. time to lose then. I must go there right away. I shall return to my den.
Have you a message for the lady? Should I see her before you? Коротше, каже, от, да, давай, але якщо я зустріну леді, що їй передати? Скажи, що я люблю її, або скажи, що ми маємо поговорити, або скажи, що я піклуюся про неї, переживаю за неї. We need to talk, lady. We need to talk. Я за неї взагалі не переживаю. Я не переживаю і не люблю. Ми маємо поговорити. We need to talk. In the end, is this not what we all need? Go now and take care, young Ekon, for the flames are rising. Каже, в кінці кінців, хіба це не те, що всім нам потрібно? Я думаю, може правильно, що я не вбила цього Алозіуса? Бачите, я тепер не можу його месмерайз. Він поза моєю лігою, він став шестірочкою. Він став уперем, я тепер не можу йому нічого зробити. Я буду сподіватися, що його йобнуть прівенці. Я уявляю, що ви мене, напевно, засуджуєте за таке дійство. За те, що я його зробила уперем. Але мені було цікаво. Нічого не кажіть. Так, ням-ням-ням-ням-ням. Мені треба якось отак піти. А я ще не зустріла персонажів. А де мені їх шукати? А це його. А як я зрозумію, коли тут кінець вже? Пембрук Хоспітал потрібно захистити. А раптом це кінець. А можна якось зберегти гру? Блін. Знаєте що? Я, напевно, копіюю своє проходження якось. І, типу, щоб воно в мене було. І якщо що, ми могли б повернутися. О, давайте з цим поговоримо поки. Ану, йди сюди. Розкажи, що там сталося в тебе. Is it true? Yes, it is. I made a terrible mistake. I deserved it. Sometimes I think I should have resigned. So why are you still working here? Because I'm a damn fine copper. I just don't want to have someone innocent hung again by mistake because of me. Каже, що він дуже через це переймається, і це його провина. І він каже, я інколи думаю, що я мав би подати в відставку, але я гарний слідчий, коп, не знаю, що він там мав на увазі. І що, типу, він хоче, щоб більше ні одна душа не постраждала від такого хибного судження. The death penalty, the shame, the penalty can be appropriate, the penalty is not efficient. Блін, от реально, з одного боку, деякі справи, в деяких справах наче було б і добре позбавитися, ну, типу, якогось маніяка казнить, так. А з іншого боку, дуже важко, якщо це було хибне слідство, от, хибний вирок, і типу, а що робити, а людину вже не повернеш. Death penalty is a shame, напевно. The death penalty is a great shame. I agree. I'm convinced all civilized nations should abolish the death penalty. Maybe after the war, once that bloodshed is over, the survivors will change that. Каже, так, я погоджуюся з цим. І, типу, я вважаю, що весь цивілізований світ має від цього відмовитися. І сподіваюся, що це після війни, ну, щось зміниться. Ви не вірите в смертну кару? Why do you think there shouldn't be a death penalty? I believe no one should decide to take a man's life. Not a nation or a government. Are you a pacifist, Inspector? No, sir. But I believe in divine justice. Only God has the right to decide who will live and who must die. Каже, що ні, що точніше, я проти цього смертної кари, тому що я... Ой, хтось є. Там дівчатка ці! Ось вони. Каже, що він проти смертної кари, тому що тільки боженька може вирішувати, кому померти, а кому ні. Типу, він вірить у вищу кару, і що не люди і не
держава мають вирішувати такі речі. Hello. Good Нарешті. evening, Miss Price. I'm Dr. Reed. Do you remember me? Dr. Reed? Yes, of course. You are the doctor who healed me and my mum. Good evening, Dr. Reed. Good to see you too, Karen. What? Are you all right? Oh, yes. I did not hurt myself. Вони recently. зустрічалися. I know how to take care of myself now. I'm almost a grown-up. Ви ж не зустрічались. Типу, напевно, через те, що тоді відкрили картами цих панянок, то, типу, автоматично зачиталася наша перша зустріч. Я не пам'ятаю, щоб їх лікував. Коротше. Каже, от, дякую, все гаразд, я вже доросла, тирі-пири. Чого ти не спиш вночі? Why are you awake at night, Carol? I am helping my mother in her shop. It's not easy, but I'm a grown-up now. Каже, я допомагаю своїй матері в магазині, і це нелегко, але я тепер вже доросла. Твоя мати, напевно, пишається тобою. I'm sure your mother is grateful for your help. I do the best I can. But I'm so clumsy sometimes. I drop things. I injure myself. It's a good thing my mother has the patience of an angel. Каже, типу, я справляюся, але інколи я така неуклюжа, я роняю речі або себе якось раню. Добре, що у моєї матері цей терпіння ангельське. Так, work is not... Типу, робота нелегка. Why is work not easy? Is something or someone bothering you? Oh no, most people are gentle with me. But I'm so nervous sometimes. I pay no attention and hurt myself. Good thing my mum learned first aid. Угу. Каже, що всі до неї ставляться гарно, але оце через те, що вона неуклюжа, вона там себе ранить, і добре, що мама знає, як оказувати першу допомогу. Розкажи мені про цей район. What can you tell me of the people living nearby? I don't speak to many people, except our customers. It's not easy to make friends. And with the epidemic, it's even more difficult. Угу. Каже, вона не розмовляє взагалі з людьми, тільки з покупцями, що дуже важко знаходити друзів, особливо під час епідемії. Розкажи мені про епідемію. What can you tell me about the epidemic? Some of our regular customers have left London. Some others only send their housemaids now. Everybody fears the contagion. I've even seen men with weapons. Каже, що деякі їх постійні клієнти, ці покупці, вони поїхали з міста, деякі настільки бояться, що вони посилають тільки своїх покоївок до магазину. І каже, що я бачила навіть людей зі зброєю. В тебе немає взагалі друзів? Have you no friends at all? No. Mr. Nithercote used to pass by and was always nice to me. Does he not come by anymore? No. Mum said he was weird. Always reciting poetry about a girl he'd met in Whitechapel. I wonder who this camellia may be. Каже, заходив, пам'ятаєте, Whitechapel був той поет, який, типу, за церквою був, який в Камілу закоханий, в німу дівчину. Що, типу, він до них заходив, і він там свої ці, щось там розказував про цю дівчину свою, але мати сказала, що він чудик і таке. Тобі подобається працювати зі своєю матір'ю? Do you enjoy working with your mother? Oh yes, Doctor. My mother raised me alone after my father died. We've always lived together, and she has always watched over me. Каже, що їй подобається, що мати ростила її сама з тих пір, як батько помер, і, типу, мати постійно за мною наглядає, каже. Ти пам'ятаєш свого батька? Do you remember your father? No, I was just a baby then. My mother always told me how strong and good he was. Каже, не пам'ятаю, вона була маленька, але мати завжди каже, який він був хороший і сильний. Ти не думаєш про те, щоб вийти заміж? Do you ever think about getting married now you're a woman? Oh no, Dr. Reed. Mum always says I'm still a child who has no idea how tough life can be. No husband would like a clumsy girl like me. Каже, ні, доктор Рід, я хоч і жінка, вже доволі доросла, але, типу, мама каже, що я досі дитина всередині, і
я не знаю, наскільки важке життя може бути, і що я, каже, не впевнена, що якийсь чоловік захоче таку неуклюжу дружину, як я. Це правда, що ти себе часто раниш? Is it true you often hurt yourself, Carol? Yes, it's true. I try to behave, I really do. But one way or another, I always end up injured or wounded. I'm so stupid. Why would you be stupid? It's like I can't help getting under my mother's feet. That's how I end up being pushed, cut, or burned. You see, I'm a stupid girl, really. When exactly do these accidents happen? Ever since I was little. That's why I need to stay with Mum. I'm not capable of taking care of myself. Домашній аб'юз. Коротше, каже, я себе гарно поводжу і намагаюся там слідкувати за всім, але так трапляється, що я попадаю матері під ноги, і я там то вдаряюся, то порізана, то обпечена, і що, типу, я така неуважна, мати каже, що я там взагалі б'юся без неї, тому я маю бути завжди з мамою, щоб вона про мене піклувалася. Бо я сама не можу про себе подбати. Блять, вона точно знущається над своєю донькою. Good evening, Miss Price. How are you tonight? Dr. Reed, I didn't know you had returned from the war. I had a new doctor when you left, but he's not as kind as you. Always glad to see a former patient in good condition. It's been a long time. Too long indeed. And as a token of my appreciation, I'll grant you the best price if you fancy buying anything from my humble shop. Так може то був не баг, то може вона казала щось про минуле, типу, що в минулому він лікував їх. І потім він відправився на війну, і, типу, напевно так, напевно, я не так зрозуміла. Коротше, вона каже, от, я не знала, що ви повернулися з війни, тири-пири, в мене вже тепер інший доктор. У мене вже інший доктор. Так, алюмініум парт купимо. Стіл парт нема. І так. Давай поговоримо. Good evening. You know. Tell me about your occupation. Що ти тут робиш? What can you tell me about yourself, Miss Price? I'm still managing my shop. The only difference is, since the quarantine, we're open at night. You, on the contrary, seem to have changed a lot. Каже, ну я тут це його все роблю, магазинчику підробляю, а ти, здається, дуже сильно змінився. Як я змінився? Really? Have I changed that much? It must have been the war and the night shifts since my return. Don't get me wrong, Dr. Reed, you're still handsome. Just maybe a little bit wiser, more serious. It suits you well. Каже, що ти от сильно змінився? Він питає, як сильно? Я, типу, напевно, війна мене змінила. Вона каже, не хвилюйся, ти все такий же красивий. Але, типу, ти став мудрішим, більш серйозним, воно тобі пасує. Розкажи мені про себе. Tell me more about yourself. No new fiancé? I remember you were hoping to get remarried. I'm sure you must have a few suitors. Who would marry an old bat like myself with a grown daughter and a little business? As you know, I only fancy handsome men like yourself. Він питає її, чи ти думала над тим, щоб, ну, типу, вийти знову заміж, тому що ти ж хотіла знову одружитися. А вона каже, та кому потрібна така стара кажанчиха, як і я, в якої є доросла донька та маленький бізнес. Типу, тим паче мені подобаються красиві чоловіки, як ти. Розкажи мені про цей район. Other than you coming back to cheer me up, nothing at all, Dr. Reed. Ти мені не подобаєшся, жінко. Ми питаємо, що тут в районі, вона каже, ой, окрім того, що ти прийшов мене підтримати сюди, нічого більше. Так, що там? Carol's gratitude for you. Що там про Carol? Carol's gratitude is exemplary. She seems determined never to leave you. I'm taking care of my daughter as well as I can. It's not always easy, but she's the best gift life gave me. But she'll probably leave you someday to live her own life. Will that be difficult for you? Why would she leave? Children sometimes stay with their parents until the end. Ах ти They скотиняка. know no one else will love them as much. Нормально.
Типу, він запитав, чи знаєш, що це про наміри Керол, що вона хоче з тобою лишитися, що типу, не хоче тебе кидати. Вона каже, так, я піклуюся про свою доньку так, як тільки можу, що я її дуже люблю, вона там подарунок, просто найкращий подарунок з небес, терепири. Він каже, слухай, ну, це його, вона ж все одно від тебе колись поїде, вона ж все одно буде жити своїм життям. Так, вона каже, а чого вона поїде? А деякі діти залишаються з батьками до кінця. Типу, а чого вона буде їхати? Вона не поїде. Вона не може влаштувати своє життя. Вона причепила доньку до себе. Просто внушає їй, що та ні на що не здатна. Щоб донька від неї залежала, нікуди не йшла. Типовий аб'юзер. А, що стосовно здоров'я твоєї доньки? Does your daughter still worry you, Miss Price? I remember you were often concerned about her health when she was younger. Have you not seen Carol since you returned? She's almost a young woman now. But she'll always remain my sweet little baby. So you're less afraid. Some things never change. Carol is still too clumsy for her own good. Sometimes her innocence puts her in real danger. Він запитав, чи, ну, каже, що вона там в дитинстві часто хворіла, що, типу, зараз ти не переживаєш. Вона каже, от, вона хоч і виросла вже, вона вже така леді доросла, але все одно вона така не... Ну, отримує якісь там ці поранення свої, що вона неуклюжа, і що, хоч вона й доросла, вона все одно залишиться для мене моєю маленькою бейбі. І таке. А ще й сказала, що її невинність ставить її в небезпеку. Щось не зрозуміло. Як її невинність наражає її на небезпеку? Why would her innocence put her in danger? She does not realize how cruel life can be. Maybe I was a bad mother to protect her too much. My poor dear Carol. Каже, що вона не розуміє, наскільки жорстоким може бути життя, і може їй бути, я була плохою матір'ю, що я оце її не вберегла якимось чином, щось таке. Ось щось. You have every reason to be cautious, Miss Price, especially Переживати, in напевно. these difficult times. Maybe you could talk with her, Dr. Reed. It would be nice to have a man here more often. We would both feel safer. Коротше, він каже, це нормально, що ти переживаєш за свою доньку, особливо, що в такі важкі часи, ну, типу, епідемія, страшно, терапія. Вона каже, так, от може бути, якщо ви з нею поговорите і будете тут частіше з'являтися, нам обом буде спокійніше, тому що тут поруч чоловік. Харе, жінко, харе я те з'їм. Так, ти часто шкодиш, Керол? Tell me, Carolyn, do you often wound or hurt your daughter by mistake? No. I always thought it was Carol's clumsiness that caused these incidents. Maybe it's a family trait, Doctor. You really believe it's just bad luck and being clumsy then? Of course, Doctor. What else could it be? I have nothing to hide. Каже, що я завжди думала, що це вона така невклюжа і постійно натикається на все. Може, це сімейна така риса, терапія. Я завжди думала, що це вона просто сама по собі така. Ти аб'юзиш свою доньку. You are responsible for your daughter's many injuries and scars, Carolyn. You brutalize her, don't you? How could I abuse my own flesh and blood? This is nonsense. It would be like hurting myself. You really believe you've done nothing wrong, don't you? How long has this been going on for? I should have seen it when you were my patient. Seen what? Child abuse? Are you mad, Dr. Reed? I dedicated my whole life to my precious Carol. She is a part of me. Yes. Even her name is just a part of yours. This is a terrible tragedy. Something of an unknown disorder. My God. Abuse that comes from overwhelming love. I can't believe what I'm hearing. How dare you say something like that? What kind of a monster do you think I am? Монстр. Коротше.
ми сказали, що ти аб'юзиш власну доньку. Вона каже, я їй взагалі не нашкодила, я нічого поганого не зробила. Як ви смієте взагалі таке казати, терепири. Джонатан каже, я мав здогадатися, коли ви ще були моїми пацієнтками, що щось не так, що це ви аб'юзите доньку. Потім вона щось почала казати, що от, як я можу нашкодити власній крові та плоті, вона взагалі частина мене. Що, типу, нашкодити їй, це як нашкодити собі, що вона частина мене. А Джонатан такий, так, навіть її ім'я – це частина вашого ім'я. Оце Керолайн, а то Керол. І цей Джонатан каже, господи, боже мій, аб'юз, який йде від сильної такої, надсильної любові, що це відхилення, що треба лікувати головьоху. А вона каже, як ви смієте мені таке казати, терепири. Ми маємо поговорити про ваше ментальне здоров'я. Speak to me, Carolyn. Why do you behave like this? How does it make you feel to hurt Carol before cajoling her? I don't know. It makes me feel good to take care of my daughter. I need to feel useful. No one ever takes care of me. I need someone to take care of me. Do you realize Carol is a person? Not a toy, not a doll. The poor girl would put her hand in a flame to please you. You are both trapped in this toxic relationship. Carol and I are perfectly happy. Leave us be. How stupid I was to believe you could be a suitable husband. Пішла в сраку, suitable husband. Коротше, Джонатан сказав, що тобі треба лікувати кукуху, тому що ти шкодиш своїй доньці. І типу спитав, як ти взагалі себе відчуваєш після того, як ти їй шкодиш. Вона каже, от, мені подобається про неї піклуватися, і що от коли вона їй ці поранення наносить, вона її лікує і відчуває себе так потрібною. Каже, що їй важливо відчувати себе потрібною, і що про неї ніхто не піклувався, і вона хоче, щоб донька пізніше піклувалася про неї. І цей... Що ж там Джонатан сказав, господи? Коротше, він, напевно, сказав, що там щось знову не те. І вона потім каже, от якою я дурною була, що я покликала вас... Ні, він сказав, що ви обидві застрягли в цих токсичних стосунках, що, типу, ти на неї впливаєш, що в тебе кукуха летить, і твоя донька від тебе залежить, що треба... щось робити, бо ви тут, це реально дуже згубливо для обох. І що твоя дитина – це не іграшка, це не тваринка, це не твоя річ, це інша персона, яка має право на своє життя. І вона сказала, якою я була дурною, що подумала, що ти підійдеш мені на роль чоловіка. Та схіралі взагалі, ти це бачила. You're victim too. You're threat to Carol. You will kill your daughter. Ти загроза для своєї доньки. Блін. Може, you're victim too? Вони якби обидві нещасні. You're victim too. I'm not judging you, Carolyn. I believe you're a victim too. I'm just trying to explain that you need medical help. You will not separate me from my flesh and blood, Dr. Reed. We'd rather die. Капець. Я їй кажу, що, типу, ти також жертва, що вам потрібна медична допомога, психіатра. А вона каже, ти не роз'єднаєш мене з моєю плоттю та кров'ю, що ми краще помремо. My mother always prefers when people... Твоя мати для тебе загроза. You need to understand you are in danger, Carol. Your mother is responsible for all your injuries. That's a lie. She has always taken good care of me. She only gets irritated when I get under her feet. It's my fault. My mum loves me so much. Yes, Carol. Your mother believes she loves you as much as you're convinced she loves you. But you are both trapped in a toxic relationship that puts you in danger. What are you saying? That she lied to me all these years? That she wants me to be miserable? My mother has dedicated her life to my safety. Каже, що
типу, Джонатан їй сказав про те, що твоя мати відповідальна за те, що ти отримуєш ці поранення. Вона каже, що, типу, ні, моя мати тільки дратується, коли я там під ноги лізу, але, типу, я сама винувата, що я її драконю, що моя мати мене любить, вона про мене піклується, що це брехня, що вона поклала своє життя, щоб мене це виховати. Джонатан каже, у вас токсичні стосунки, це токсичні відносини, ти маєш тікати від неї. А вона каже, що, ви хочете сказати, що вона мені брехала всі ці роки? Вона ж поклала себе на мій захист, щоб піклуватися про мене, тири-пири. Так, твоя мати жахливо хвора, твоя мати не бачить тебе як персону, твоя мати тебе вб'є. Бля, я не знаю, що сказати. Твоя мати, напевно, дуже хвора. Напевно, дуже хвора, тому що не бачить як персону. Не знаю. Your mother is terribly sick, Carol. She suffers from one of the most sadistic attitudes I've ever encountered, and tortures you with a twisted sense of love. No, my mum loves me and only wants the best for me. It's my fault if I can never do anything right. She deserved a better girl than me. Пиздець. Коротше, цей Goodbye. Джонатан каже, що твоя мати хвора, що я ніколи раніше не зустрічав такого садистського прояву любові, і ну, це ненормально. Вона каже, ні, це брехня, моя мати мене любить, і все окей. Це вона, коротше, пусічка, а я лошара, і моя мати заслуговує кращу доньку, ніж я. Good evening. You know you can call me Carol. А що ж там за хінт відкрився? Goodbye. Dr. Reed. Якийсь хінт відкрився, але я не знаю який. Отак от. Давайте поговоримо, може з нею щось є. Can I help? Оце ми віддамо. Що твій батько віддав своє життя, щоб тебе врятувати. Louise, tell me what you really think about your father's sacrifice to save you. I'm proud he went after me. I forgive him all his harsh words, all his bloody attitudes. I only wish I could tell him how much I loved him. Yes. It can be traumatic not having the chance to say goodbye to those we love. Yes, Doctor. And there's no treatment for that type of pain, isn't that right? That may be the last thing my father taught me. Коротше, Джонатан запитав, що ти дійсно думаєш про те, що твій батько пожертвував собою, щоб тебе врятувати. Вона каже, я дуже пишаюся, і я вважаю, що він куртелик. І єдине, ну я йому пробачаю всі ті слова, які він мені сказав, і його таке ставлення до мене інколи. І що я б хотіла просто сказати йому, що я його люблю, але, напевно, ну, цьому не судьба збутися, і, напевно, це той біль, від якого немає ліків. Так, я побачила, що тут в нас є у леді Ешборі якийсь хінт. Вона, скоріш за все, зараз буде давати нам піздюлів за те, що ми перетворили Алозіуса на вампіра. Але окей, гаразд. Elizabeth. It is also good to see you in these dark... Indeed, we stand upon the precipice. Has the news reached you of Edgar Swansea? No. I returned home but moments ago. What of him? Your friend, the well-informed old Bridget, tells me the Guard of Priwen has assaulted Pembroke. I fear Edgar tops their bloody list. Bridget. She is such a tragic figure. And yet, I sense deep inside, she has a delicate, fragile soul. Коротше, боже, скільки піздіжани по ділу. Там це його... Ми запитали щодо Едгара Свонсі, що Guards of Priwen йдуть до Пемброк Госпіталу, щоб Свонсі вбити, тому що він топ в їх списку. І про Олд Бріджет сказали, Ешборі сказала, що от, вона така трагічна, ця Олд Бріджет, що в неї така раніма душа, вона така ніжна, тири-пири. I like her too.
Indeed, she has. I'm glad you like her too. Once this is all over, I will study the sewer skulls. I fear I have made terrible mistakes, founded upon erroneous preconceptions. I was concerned for your safety. McCullum draws too close to you for my comfort. Fear not. I've evaded the hunters for many a year, and I intend to stay far from their gases, flames, and spikes. Now, speak to me of Dawson. Old Dawson is now my progeny, as per the schemes and desires of Ascalon. Jonathan, what have you done? He was a beast when human. Didn't I warn you enough what a monstrous vampire he would be? Indeed you did. And for your advice, you have my gratitude. But I'm part of Ascalon now. I swore an oath to king and country. You did what you thought was right at the time. One can ask no more. The important task now at hand is to help poor Edgar. Now I am assured of your safety. That is precisely my intention. Good. Now go, my dear, and return with good news with the greatest haste. Ну, коротше, вона дала нам піздюлів, сказала, що ви натворили? Ви що, перетворили цього гімнюка на вампіра? Я ж попереджала, що це буде погано. Нащо ви це зробили? А Джонатан каже, я тепер член Аскалон Клабу, я зробив, як мені було велено. Взагалі, я зробила це не через це, а через те, що мені було цікаво, як вибухнуть його артерії. Але не сталося, на жаль. Я впустила один хінт. Ну і, коротше, там... Ешбурі сказала, ось, коли це все скінчиться, я буду вивчати цих скалів, тому що, напевно, я до них так предвзято ставилася. Терепири. І каже, ну от, перетворив ти Алозіуса, ну що поробиш, ти зробив, як вважав це потрібне, а тепер йди і давай там до Пемброку чеши і захисти цього бідосічку нашого Едгара. Цвонзічку. Блін, це вже другий хінт. В мене якісь проблеми. З цим чуваком у мене були проблеми. І щось впустила. З цим у мене проблеми. Але нічого страшного. Нічого страшного. Потім... я, може, знаєте, може зроблю один випуск додатковий, де ми зжеремо абсолютно всіх і будемо дивитися на ці... Жеремо всіх, а потім подивимося погану кінцівочку. А може ще зробити якийсь відосик і подивитися різні варіанти, що може трапитися з персонажами. Типу, подивитися їх долю. От, наприклад, що станеться з Піларсом. Да. Типу, проаналізувати. Ну це вже якщо буде дуже цікаво, і якщо ми будемо ташнотиками такими. Хто це така, ага? Але ж ми ташнотики, правильно? Правильно. Так, що в нас тут ще? Врятувати Пемброку. Я просто боюсь, що я зараз туди піду. І все. Я сподіваюся, це не фінальна місія. Що ви думаєте? Я, напевно, скопіюю збереження все ж таки. Я за нього переживаю. І ми з вами підемо до Пембрук Хоспіталю. Магатися з цими чувачками. Я не знаю, що робити. Давайте поки на цьому зупинимося. Продовжимо наступного разу. Так буде краще. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі, як ви ненавидите леді Ешбурі, так само, як і я. Ось. Я збилася. Коротше, до нових зустрічей. Побачимося в наступній серії.